Батьки мріють поховати сина захисника, хоча його могила на цвинтарі вже є. На Волині викрили підпільний цех із обробки бурштину. Працював і на закордон. У Ківерцівській громаді давали ключі від квартир. У кого новосілля? У студії 12-го Роман Вербич і почну з підтоплень. Вже і в Луцькому районі позатоплювало городи і підвали. Напередодні рятувальники відкачали понад 100 кубометрів води з присадибної ділянки у селі Великий Омеляник. На вулиці Ясиновій у Луцьку з підвалу будинку відпомпували кубометр води. А в селі Озеро Ківерцівської громади за допомогою мотопомпи викачали 35 кубометрів води з городу та погребу. Раніше повідомляли про паводок у Ковальському районі. А далі драматична історія. У селі на Волині є свіжа могила військового, якого у ній не хоронили. Батьки уродженця Камінь-Каширщини майже півроку доводили в судах, що їхній син мертвий. Про його загибель рідні дізналися з інтернету. Окупанти вбили, а потім сфотографували тіло військового Валентина Мельника. Про те, як одна світлина змінила все життя подружжя волинян і чому вже понад 7 місяців вони не можуть поховати сина, дивіться у сюжеті. Сільський цвинтар. Прапорами України тут позначені могили, де спочивають герої. Мешканці Великої Глуші на Камінь-Каширщині були на похоронах усіх цих захисників, крім одного. Могила 53-річного Валентина Мельника взялася ні звідки, бо ні домовини, ні його тіла під цим хрестом немає. Могилку ми символічно зробили. Надіємося, пам'ятника поставлю тоді, як вже як щось буде. Порожня могила нині – найбільший біль подружжя Мельників. Тіло їхнього сина, який загинув ще у травні минулого року, лежить десь на окупованій території. Якби була можливість, я би сьогодні. У мене є транспорт, там мене хлопці такі, що поїдуть, край світла би привезти. От. І я би поїхав би. Востаннє голос сина Петро Мельник чув 12 травня минулого року. Через 21 день він побачив його фото в інтернеті. Росіяни виставили на своєму сайті знімок вбитого українського воїна, в якому подружжя Мельників впізнало свого Валентина. Він лежить і камуфляж скинутий, написано «Наша фамілія». І самі вони написали, видно, їх такий сайт. Узнай хохла по чубу. От він вбитий лежить. А тепер дивиться, і рукою тримається за цвіточка. Але пройшло вже, бачите, скільки днів. Вже тіло змінилося. Смерть Валентина Мельника підтвердив і його командир, сповістив, що не стало воїна 15 травня. Той написав, що при відступленні, по-русски писав, при відступленні він прикривав, щоб забрати ранених і забрати убитих. І він там загинув. Утім, поховати свою дитину Мельники не змогли. Новоселівка – донецьке село, в якому вбили Валентина, окуповане. І от проходить вже, бачите, скільки часу, від 12 травня, 22-го, і на сьогоднішнє тіло не забрали. Тіло Валентина Мельника, розказали нам його батьки, лежить за 25 кілометрів від дому, де він жив з дружиною та дітьми. У юні роки з Камінь-Каширщини волинянин перебрався в донецьке місто Торецьк. До служби в Збройних силах України працював на шахті, а згодом у воєнізованій гірсько-рятувальній частині. Повномасштабна війна застала його, як виявилось, на передовій. Хоча чоловік планував саме приїхати до батьків у гості. Ті кацапи стали воювати, і от так його забрали, так і пропав. Так і він приїхав із дому. От така в нас біда. Трагічну втрату примножила ще й судова тяганина. Довгий час держава не визнавала Валентина Мельника ні безвісти зниклим, ні загиблим. Тому цілих півроку, за словами пенсіонера, він доводив смерть сина у суді. По всім документам, які були мені мною подано і адвокатом, зв'язувалися з воєнкоматом з Донецької області, вони висилали, то тягнуло часу, довго було. От. І в кінці кінців вирішив суд зарахувати його як загиблий.
Нині подружжя пенсіонерів понад усе хоче повернути тіло сина додому. Їхній Валентин, думають, лежить або десь у морзі, або у братській могилі. Бо голова тамтешньої громади запевнив волинян, що тіла вбитих просто неба не лишають. Територія замінована, треба сапери. Треба провести ДНК. Ми зразу на початку зробили те. Ми ДНК зробили, дочка і я. У нас все. Тепер, якби так, ну от тоді би і добивався щось, якби тільки була можливість нам туди поїхати. На горі Мальники вже хотіли нажитися шахраї. Якось до їхньої хати постукали зі звісткою, що можуть за 10 тисяч доларів забрати і доставити з окупованої української землі тіло Валентина. На щастя, обман батько-героя тоді розкусив. Нині найбільша мрія Мальників – повернути і по-людськи поховати свого сина. Ждемо. Ми, все надіємося. Ми думаємо, от хтось нам постукає, от хто нам дозволить, що тіло буде, а його все нема. Ми живемо надіями. Анастасія Качина, Василь Марещук, 12 канал. А тим часом знову жалоба у Горохівській громаді. Повідомили про загибель Івана Майструка із села Пірванче. 31-річний захисник вважався безвісти зниклим з 29 червня минулого року. На зв'язок перестав виходити після виконання бойового завдання поблизу села Роботине Запорізької області. Іван Майструк був командиром бойової машини. Про зустріч та прощання повідомлять згодом. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. У Краматорську Донецької області загинув Анатолій Петрук. 43-річний лучанин, головний сержант, віддав життя 22 січня під час бойового завдання. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. У Маневицькій громаді в селі Троянівка попрощалися із захисником Михайлом Вознюком. Чоловіка призвали на війну по мобілізації у перший місяць повномасштабної війни. 17 січня цього року він загинув у Донецькій області. Тепер Михайлу Вознюку навіки 31. В останню дорогу проводжали воїна рідні, односельчани, жителі Маневицької громади, друзі та військові. Чин похорону відслужили у місцевому храмі. Побратими вшанували Михайла Вознюка трикратним салютом. Виконали і гімн України. 12 канал висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїна, вічна пам'ять та шана герою. Меморіальну дошку на 34-й день народження тата відкрили його сини. Воїн Богдан Сак загинув торік 27 січня поблизу Вугледара на Донеччині. Захисник був родом із села Мирків Горохівської громади. Саме там герою і встановили меморіальну дошку на фасаді місцевої школи, яку він закінчив ще 2005-го. Право відкрити меморіальну дошку надали синам загиблого воїна – Тимофію та Захарію. Це відбулося напередодні 25 січня, у день народження їхнього тата. Вшанувати пам'ять захисника у ліцеї зібралися рідні, друзі загиблого, колектив школи, волонтери. Богдан Сак був мобілізований 1 липня 2022 року, служив навідником мотопіхотного батальйону. Вічна пам'ять і шана герою. Ну а далі у випуску історія розвідників із Волинської сотої бригади. Бійці із позивними «Інженер», «Шафа» та «Петрик» розповіли про специфіку своєї роботи та про небезпеку, яка чатує на військових на фронті. Поділилися й думками про те, чому нам потрібно перемогти ворога саме зараз. Дивіться далі. Пішов в воєнкомат, мені сказали відмову, тому що я не служив у армії. Я батько двох дітей, двох синів. І, судячи з історії, добре знаємо, що якщо не будемо воювати ми, то будуть воювати наші діти. Я бачу Україну квітучою, європейською державою. Петрик, інженер та Шафа – розвідники Волинської сотої бригади тероборони ЗСУ. До того самого 24 лютого кожен з них жив звичайним життям, працював та будував сім'ю. Повномасштабне вторгнення спонукало взяти зброю до рук. За нашими спинами, в першу чергу, наші сім'ї, наші родини. Ми причудово розуміємо, якщо ми дамо тут якусь слабинку, ворога будемо зустрічати вже глибоко в себе в тилу. Хтось потрапив у розвідку цілеспрямовано, хтось – випадково. Сьогодні кожен з них розуміє, що він на своєму місці. Головне завдання розвідників – вчасно та оперативно здобувати інформацію про ворога, його озброєння, резерви та плани.
Має бути обов'язково фізична підготовка, однозначно. Друге, логічне мислення. Ну і, відповідно, розум. Без цього ніяк. Тому що ти йдеш на бойове завдання, ти за тобою йде ззаді група, за якою ти відповідаєш. Розвідку проводять і покладаючись на особисті здібності, і спостерігаючи за діями ворога за допомогою безпілотників й інших приладів. Це може відбуватися як вдень, так і в обід, так і вночі. Тому аеророзвідка постійно виконує свою роботу, постійно спостерігає. Саме боєць із позивним «Шафа» проводить аеророзвідку. Він спростовує міф, що цим займаються лише молоді. У нас є хлопці віком і від 20 років, і закінчуючи 50-річним, який теж літає, робить розвідку і доволі непогано це робить. На шевроні розвідників зображена сова. Вона є символом цього роду військ. Це нічний птах, це мудрий птах. Ось так, як і ми вдень практично мало де ходимо, ми зазвичай це або вечір, або ранок. Робити все треба тихо і на випередження, щоб не видати себе ворожим очам у небі. Над нами висів дрон і нас, якби кажуть, отюжив 2,5 години мінами. Останні дві міни попали в насип піску, ось безпосередньо 2 метри від нас, і пішла пилюка. Густі дим та курява допомогли бійцям заховатися. Виручають волинських розвідників від тренування у поліських лісах. Тож умови у Серебрянському лісі на Луганщині для них, можна сказати, не нові. На лінії зіткнення перед нами умовно не чмобіки, це вже люди з бойовим досвідом, вони також навчаються. Здорова, жива людина має відчуття страху, але з часом страх зникає, ти його починаєш собі переборювати. І ти розумієш, що не виконавши цю задачу, наслідки можуть бути катастрофічні для себе і для своїх побратимів. Розвідник стріляє один раз, коли його помітили. Та все ж в реальності, кажуть бійці, робота розвідників не така ефектна, як у кінострічках. В кінофільмах ми можемо зняти за допомогою 2, 3, 4 дублів. В наявністю під час війни ми знаємо, що нас, на жаль, лише один дубль цього життя. Тому техніка, зокрема безпілотники, це найперша потреба. Без дронів не буде нічого. Кожен дрон, який вилетів, це збережене життя. А допомагають тримати стрій вже 2 роки. Підтримка близьких, звичайне дякую від наших людей і рідна українська земля. Ми на своїй землі, ось тут, як кажуть, тут воюють навіть дерева з ворогом. Ми обов'язково їх переможемо. Вибити їх з нашої землі – це ще не вся перемога. Потрібно зруйнувати таке групування, як Московія. Марія Вавренюк, Сергій Хомінський, 12 канал. До криміналу. На Волині викрили підпільний цех із обробки бурштину. Ті, хто там працював, постачали сонячний камінь із Рівненщини, а тут обробляли і збували навіть за кордон. Обшуки правоохоронці провели у 2 областях. У цеху і додаткових приміщеннях слідчі знайшли безліч пакетів та коробок з каменем. Загалом понад 120 кілограмів. Також знаряддя для обробки, мобільні термінали і телефони, чорнові записи та документи. Крім того, виявили заготовки під ювелірні вироби. Нині вирішують питання про оголошення групі бурштинових ділків підозр. Контрабанда в туалеті міжнародного потяга. Собака волинських прикордонників винюхав у поїзді сотні пачок сигарет. Це сталося у пункті пропуску Ягодин під час огляду пасажирського потяга, який прямував до міста Холм у Польщі. Пакунки лежали у стелі вбиральні. Прикордонники нарахували 1000 пачок цигарок. Всі безакцизні. Хто їх там заховав, поки невідомо. Товар оцінили у 40 тисяч гривень. У Ковелі міська рада вирішила доплачувати за воду для мешканців громади з міського бюджету. Так розібралися з проблемою занадто низьких тарифів на водопостачання, через які потерпає комунальне підприємство «Ковельводоканал». Аби не збільшувати тарифи для ковельчан, влада вирішила дотувати водоканал з бюджетних коштів. Ціна питання – 11 мільйонів 400 тисяч гривень.
І наостанок про нові квартири в старому інтернаті. У Тростянці Ківерцівської громади реконструювали будинок-інтернат. Тепер там 21 квартира для тих, кого з рідних домівок вигнала війна. Житло обладнали за кошти Європейського Союзу. Про особливості будівлі і про людей, які відзначають новосілля, дивіться далі. Ася з дітьми у списку переселенців, які отримали ключі від квартири. Повномасштабна війна застала жінку вдома в її рідному Куп'янську-Вузловому на Харківщині. З батьками та трьома малими дітьми вона мешкала в приватному будинку. Донька збиралася в школу. Ми навіть не новини не включали нічого, а потім якось випадково включили новини в групі в телефоні. Шкільній і почали щось думати, що робити. З самого початку розуміли, що будемо виїжджати. Питання було в грошах, куди їхати і залишати батьків самих. Батьки таки лишилися. Сказали доньці, що будинок не покинуть ні за що. Тож у червні 2022-го сім'я рушила на пошуки мирного дому. Перша точка, Ася каже, були Чернівці, але побули там недовго. Вже у серпні перебралися на Волинь. Ася, старша донька Поліна та менші Матвій і Тимофій поселилися у Сваловичах Любешівської громади. Тепер, коли їм запропонували гарне житло, перебралися у Тростянець на Ківерцівщину. Житимуть у колишньому інтернаті. Колись це була старовинна, стара будівля, також був будинок-інтернат для дітей, тому що в нашій школі колись в селі проживало більше 400 дітей, це було з навколишні, вони проживали тут з понеділка по п'ятницю і їздили потім додому. В 90-ті роки воно перестало функціонувати, воно було майже розвалене, тут залишились тільки стіни і сьогодні ми відкрили прекрасну локацію на території нашої громади. Інтернат реконструювали в рамках програми ЄС. Вона спрямована саме на вирішення проблем із розміщенням внутрішньопереміщених осіб в Україні. Підтримує програму організація «Нефко». Замість інтернату – квартири для тих, кого з рідних домівок вигнала війна. 21 квартира, дві з яких квартири для інвалідів, для людей з обмежено придатними, а також всі решта квартири для внутрішньопереміщених українців з території України, які тимчасово можуть проживати тут, в даному, як то кажуть, шелтері. 8 сімей вже отримали ключі від квартир, ще 5 готують документи. У цьому будинку їм має бути тепло і комфортно. В будівлі було виконано капітальний ремонт, було повністю відремонтовано капітальну будівлю, а саме було проведено утеплення фасаду, заміни вікон та дверей, заміна системи теплопостачання, улаштування шатрового даху, повністю модернізація влаштування системи водопостачання та водовідведення, також проведення внутрішніх робіт і меблювання повне. Будівля має тепловий насос, який використовує енергію навколишнього середовища для обігріву. Крім того, на даху будинку стоять сонячні панелі. Це передбачено програмою «Зелене відновлення України». Та є тут і генератор. На випадок блекауту всі будуть зі світлом і теплом. В принципі, будівля майже повністю енергонезалежна і може себе опалювати, забезпечувати мешканців необхідними послугами. На модернізацію будинку витратили більше 1,5 мільйона євро коштів ЄС. У НЕФКО підкреслюють вагу такої підтримки українців у дуже складний час. Це дуже важливо, тому що кожного дня багато сімей, на жаль, втрачають житло і можливість комфортно розміститися в Україні, знайти прихисток в умовно більш спокійних регіонах України. Спочатку повномасштабного вторгнення Ківерцівська громада, у якій і село Тростянець, прихистила понад 2 тисячі переселенців, з яких 700 мешкають тут досі. Я хочу все ж таки побажати всім повернутись до своїх домівок, які ми після перемоги обов'язково відбудуємо. Всіх, хто сьогодні отримає ключі від нових квартир, вітаю з новосілля. Слава Україні! Героям слава! Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Обов'язково сподіваюсь побачитись з вами ще сьогодні. І резони для цього є. Наші журналісти вже готують цікаві сюжети, якими потішать вас у вечірньому випуску новин. Ну а якщо в силу якихось обставин ви не змогли повністю переглянути цей випуск, або ж маєте бажання подивитися іще раз котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, для нас важлива ваша думка, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо до цього часу іще цього не зробили. І також не забудьте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про найважливіші новини краю. Нехай у наступному випуску хороших новин буде більше. Побачимось.